Привіт, друзі! З усіх пір року я найбільше люблю осінь, з її насиченими кольорами та безмежною кількістю сюжетів для натхнення. Саме тому запрошую разом зі мною створити легкі сезонні замальовки, що пробуджують теплі спогади. Дари села – це 6 різноманітних ілюстрацій українських овочів та плодів. Уроки побудовані у форматі швидких замальовок, що мають легку акварельну текстуру, а отже, на кожен з них вам достатньо усього близько 30 хвилин. Я подбала про те, щоб і матеріалів знадобилося мінімум, а результат усе одно виглядав професійно та гармонійно. Міні-курс підійде всім. І новачкам, для яких я підготувала детальну побудову кожного елементу, і досвідченим акварелістам, які відкриють для себе нетипові сюжети, ракурси і текстури. А щоб відчути атмосферу осені у селі наповну, в уроках пригадаємо традиційні українські слова на позначення кольорів і назви овочів, які здавна використовуються у різних місцевостях. Буде цікаво, гарно та затишно. До зустрічі в уроках!